Пожежа на території Свято-Іверського чоловічого монастиря сталася вчора ввечері. Горіла одноповерхова дерев'яна будівля, яку використовували як бібліотеку та недільну школу. Площа вогню становила приблизно 500 квадратних метрів. За даними прес-служби ДСНС, на місці працювало 16 одиниць техніки та 50 рятувальників. Відомо, що загиблих і постраждалих немає. Причину пожежі встановлюють. Що горіть, Андрій? Відходимо. До гасіння пожежі та розслідування залучались представники Національної поліції, представники районних електромереж для знеструмлення будівлі. Складність гасіння пожежі обумовлена віддаленістю найближчих джерел протипожежного водопостачання, а також великою кількістю построєк, будов на території монастиря.